Що для дитини щастя? Це коли грає музика та є де погратися, пострибати і побешкетувати. Саме таку стратегію обрали організатори свята «Весело з укропчиком» і не прогадали. Концертну програму з живою музикою забезпечив місцевий клуб, а представники українського об'єднання патріотів привезли з собою батути та аніматорів. Одну калину за вікно, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Діти у захваті. Подібні атракціони у їхньому місті – велика рідкість. Та й дозволити собі це раніше мав змогу не кожен, бо ж ціни, кажуть, захмарні. Тепер же за батьківський гаманець вони не переймаються, розваги безкоштовні. Мені подобається теж. І півці, і всі. І батут оцей теж подобається. Класний. Тут нові якісь пружини, і все безплатно хоча б. А там зразу платно і один день теж. А тут хоч безплатно. Мені понравилось тут дуже, бо тому що завжди приїжджають батути, вони тільки на один день і платні, по 15, по 20 гривень. А тут безплатно і пригати можна. І пісні дуже красиві, все дуже весело. Я тут з подружкою провожу час, дуже весело. Ініціаторами заходу, який пройшов у Дніпровську, стали його мешканці. Голова Укропу Верхньодніпровського району каже, партія лише підтримала прагнення людей. Пояснює таку увагу тим, що саме цим дітям у майбутньому доведеться розбудовувати вільну Україну. Там, де звучить дитячий сміх, там є надія. Разом з тим у такому веселому колі відбувається виховання дітей. Тим самим ми закладаємо фундамент для майбутнього, для кращого стану нашого життя. Бо саме цим дітям продовжувати нашу справу і продовжувати будувати країну вільних громадян. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.